будуть мити ручки наші любі дітки, яких ми дуже чекаємо в нашому садочку. І так ми будемо мити ніжки нашим діточкам. Водичка тепленька. Завідувачка дитячим дошкільним закладом номер 25 «Ромашка» показала, як просуваються ремонтні роботи у дитячих туалетних кімнатах. Майже закінчені роботи. Тут встановлені нові дитячі унітази, рукомийники для дітей. Крім санвузлів, проведена і капітальний ремонт мийок посуду. Тут майже вже виконані ці роботи. У партомойках зберігається посуд, він миється і вона відповідає всім сучасним санітарним вимогам. Разом із журналістами депутат міської ради Богдан Сушко, який опікується проблемами дитячого садку «Ромашка», оглянув хід робіт. Десятки лет тем туалетам, тем мойкам, которые были до этого, естественно, они просто уже себя изжили. Здесь все совершенно новое. Самое главное, что когда дети выйдут с карантина, эти ремонты уже будут закончены. Ну, для них это, конечно, будет огромная радость. Все время мы могли только об этом мечтать. За словами Богдана Сушка, більше 280 тисяч гривень передбачено на капітальний ремонт санвузлів та мийок у групах на першому поверсі дитячого садка. Звичайно, колектив закладу дуже задоволений та чекає продовження. Це наші туалетні кімнати. Ось тут наші діточки миють руки. Хотілося б, щоб тут у цих групових туалетних кімнатах теж було зроблено такий же ремонт. І щоб тут теж все відповідало санітарним нормам. Дитячому дошкільному закладу «Ромашка» більше 55 років. Це один з перших закладів дошкільної освіти у Бердянську, що підпав під програму впровадження енергозберігаючих технологій та отримав своє відродження. Тут дуже вдячні за утеплення фасаду, сучасні склопакети, нову покрівлю, асфальтне покриття, ремонт харчоблоку та заміну його обладнання. Бо все це заради дітей. І сьогодні разом з депутатом міської ради Сушко Богданом Володимировичем, це депутат, який завжди піклується життям нашого дитячого закладу, живе проблемами нашого дитячого закладу, допомагає нам, завжди поруч з нами на всіх святах, на всіх наших заходах. І сьогодні ми разом обстежили ці приміщення і побачили всі, в якому стані були наші туалетні кімнати, партомийки і як зараз вони сьогодні виглядають. Дякуємо вам за вашу роботу і за піклування за наших діточок.